У Рівному є ряд нерегульованих пішохідних переходів, які несуть загрозу для життя людей. На таких ділянках навіть уважність пішоходів та дотримання правил дорожнього руху водіями не може вберегти і тих, і інших від біди. В таких випадках або удосконалювати дійсності, ставлячи світлофорні об'єкти, ще якісь рішення конструктивні приймати, або ліквідовувати такий пішохідний перехід, який наражає, заставляє того самого пішохода виходити на проїзну частину, де для нього є небезпечно. Представники міської влади кажуть, ставити на кожному пішохідному переході по світлофору – це нераціонально і лише ускладнить рух транспорту. А ось освітлити проблемні ділянки – це дієвий вихід. Три дні назад ми забрали з експертизи проєкти освітлення пішохідних переходів по всій вулиці Дубинській. Я розраховую, що з понеділка ми оголосимо на закупівлі по Прозоро. Будемо надіятися, що знайдуться бажаючі втілити це в життя, будуть учасники. От, і почнемо освітлювати наші переходи з вулиці Дубинської. Також на підході здали вже на експертизу буквально вчора проєктна організація пішохідні переходи по вулиці Степана Бендери. І, як мені пообіцяли, можливо, наступну середу вже будуть видані також на гора готові проєкти по освітленню пішоходів по Київській Соборній. Нерідко і самі пішоходи ризикують потрапити під колеса з власної вини. Ви кожен день бачите, як наші пішоходи переходять дорогу. Я не хочу відхилитись від того, що водії себе ведуть належним чином, але коли пішоход переходить дорогу, в той же час розмовляє по мобільному, в другій руці можливо або морозиво, або банан, і він хизується тим, що в нього є право переваги перед транспортним засобом. Тому, допоки проєкт освітлення проблемних пішохідних переходів в процесі реалізації, учасники прес-конференції наголосили, вкотре водіям на неухильне дотримання ПДР, а пішоходам бути уважними на дорозі, не перетинати проїжджу частину, не переконавшись в безпечності, та пам'ятати, що в автівки існує гальмівний шлях, а ось життя у людини одне. Владислава Стецюк, Вікторія Бондар, Ярослав Бондарчук, випуск новин.